Мої вітання до вашої уваги. Головні новини нашого краю. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Кільцеві розв'язки, дорожні питання. Палять траву, небезпека поруч. Бути здоровим – рецепти закарпатців. Суботня толока. Прибирали. Аналізи – обов'язкова умова для кандидатів на високі державні пости, а дебати мають відбутися в кілька раундів і в будь-якому місці. Такі пропозиції озвучив сьогодні Петро Порошенко. Кандидати в президенти вчора зранку здавали аналізи на алкоголь і наркотики та спілкувалися з пресою, щоправда, в різних місцях. Володимир Зеленський не прийняв запрошення Петра Порошенко протестуватися у сертифікованій державній клініці, а обрав приватну лабораторію свого соратника по команді. Зробити обов'язковими аналізи на алкоголь і наркотики для всіх кандидатів на найвищі крісла в Україні президент оголосив, що ініціюватиме такі зміни у законі. Сам Петро Порошенко також пройшов тест. Дослідження проводили 4 медичні установи Києва, 2 приватні і 2 комунальні клініки – Медіком Борис, лікарня швидкої медичної допомоги та наркологічна лікарня Києва. Експрес-тест не показав психоактивних речовин. Більш ретельні дослідження волосся триватимуть від кількох днів до 2 тижнів. Ранком Петро Порошенко закликав свого опонента припинити ставити умови і просто прийти на дебати. Я передбачаю, що було би добре, якби дебатів відбулося би декілька етапів. Дебати про позицію щодо ключового повноваження Верховного Головнокомандувача по програмі укріплення оборони і безпеки. Дебати другий етап по зовнішній політиці. І дебати третій етап – це є по захисту конституційних прав і свобод українських громадян. Дебати не шоу, а серйозний формат, з якого мільйони українців можуть дізнатися позиції своїх кандидатів щодо найболючіших для суспільства питань, заявив Петро Порошенко. Він також назвав пропозицію Володимира Зеленського зробити модератором зустрічі Юлію Тимошенко з невагою до самої політика та до її виборців. Дебати – це не є шоу. Я вважаю, що подібне, знаєте, зневажливе або легковажне звернення – це є неповага до політика Юлії Володимирівни Тимошенко, яка зайняла третє місце. І, до речі, неповага до її виборців. Більше 2,5 мільйона громадян проголосувало за Юлію Володимирівну. Щоб вона сьогодні була в такій ролі, яку спробував відвести Володимир Зеленський. Виборців треба шанувати. Сам президент подякував своїм виборцям і заявив, що поважає і розуміє позицію тих, хто проголосував за інших кандидатів. І пообіцяв переконати їх голосувати за нього. А далі ще одна новина, яку ми не могли оминути увагою у цьому випуску. Президент став на коліна перед сином військовополоненого моряка, аби вручити йому орден Богдана Хмельницького 3-го ступеня. Син капітана 2-го рангу Дениса Гриценка, Артем, вже понад 130 днів не бачив свого батька. Його разом із побратимами в листопаді захопили російські військові. Весь цивілізований світ визнав дії Росії в Азовському морі актом агресії. Президент відзначив, мужність та героїзм військовополонених українців – приклад для країни та світу, і назвав моряків справжніми лицарями. Родини військових отримали за них високі нагороди. Ордени Богдана Хмельницького та за мужність 3-го ступеня і медаль за військову службу України. Петро Порошенко поспілкувався з близькими героїв і запевнив, заради їхнього звільнення уся його команда бореться щохвилини, а разом із українською владою і весь світ. Вірте, знайте, ми разом. Ще раз я хочу подякувати кожному з вас. Дякую за ту мужність, яку демонструють наші хлопці, і за ту велику гідність, з якою ви поводити себе, не даючи жодної підстави сумніватися в твердості позиції України. Міністр інфраструктури Володимир Омелян заявив на брифінгу в Києві в п'ятницю, 5 квітня, про можливість припинення залізничного сполучення між Україною і Росією. Міністр заявив, що цей напрямок наразі не користується популярністю. У минулому році вперше був більший пасажиропотік у напрямку Євросоюзу, ніж у східному напрямку. Падіння ринку пасажирських перевезень залізницею щорічно 15-20%, і цей тренд зберігається. На думку Омеляна, все більше українців розуміє, що в Євросоюзі можна заробляти набагато більше, працювати при цьому в набагато комфортніших умовах, ніж у Росії. Раніше «Укрзалізниця» заявляла про зменшення періодичності курсування поїздів до Росії через падіння попиту на цей напрям. Перед тим Омелян заявив, що залізничне сполучення України з Росією взагалі буде припинено.
Підрядники, які ремонтували Хуську об'їзну торік, згідно з проектом, мали облаштувати три кільцеві розв'язки при в'їзді в Хус. Таким чином, зі сторони Міжгір'я оновили існуюче кільце, а у напрямку Мукачева та Тячева збудували два нові. Не всі зобов'язання підрядною організацією виконані. Роботи на двох не завершені, а одне повністю відсутнє. Усі подробиці вже за мить. При в'їзді у Хуст раніше була лише одна кільцева розв'язка з боку Міжгір'я. Її мали оновити. Окрім того, мало з'явитися ще дві, як у напрямку Мукачева, так і Тячева. Кільця були передбачені проектом, а відтак умовами договору між підрядником та замовником, адже мова про автомобільну дорогу H09 національного значення. Нагадаємо, тендер на проведення ремонтних робіт виграла буковельська фірма ПБС. Торік вона їх таки вела, щоправда, на окремих ділянках, які, до слова, досі не здані в експлуатацію. Серед них і об'їзна Хуста. Власне, Ісківське кільце, так його називають місцеві, торік теж почало змінюватись, та суттєвих змін так і не відбулось. Треба дооблаштувати. Я думаю, що треба обов'язково дооблаштувати дане кільце. Укриття зроблено досить якісно. Стосовно взагалі Мукачева рогатин цієї автомобільної. Там слів немає. Важко їздити? Так, да, взагалі їхати не можна. Вже по обочині їздимо і вже навіть обочин нема. Дорога ніяка. Тож кільце до кінця підрядники не зробили. Острівки, які навколо нього з'явились, до ладу не довели. Місцями на кільці пошкоджений і сам відбійник. Таке враження, що робилося усе похабки. У Хуській міській раді кажуть, місто, не чекаючи завершення робіт підрядником, долучилося до облаштування кілець власним коштом. Цей підрядчик, на превеликий жаль, не довів своє питання до кінця. Йде мова про те, що проєктом було передбачено, і він повинен був зробити три кільця. Перше кільце повинно бути зі сторони, як ми йдемо, Тячево-Бороняво, на об'їзну дорогу. На превеликий жаль, воно не зроблено. Друге кільце не дороблено, це мікрорайон нашої Ізи, кінець вулиці Львівської. Але хочу вам сказати, що навіть тут ми не чекали, поки вони зроблять. Ми повністю зробили освітлення цього кільця за рахунок міського бюджету. 45 тисяч гривень витратили з міської казни, аби освітлити дану кільцеву розв'язку. Тобто встановили ліхтарі, провели до них світло, однак поки їх не вмикають. Міський голова називає причину – кільце не має відповідного вигляду. Щодо кільця у напрямку Тячева, то воно взагалі відсутнє. Тож і тут підрядна організація не виконала своїх зобов'язань. Стосовно третього кільця, яке знаходиться за річковим мостом, то його з нуля таки побудували. Втім, і тут справу не довели до кінця. Це кільце дороблено не на тому рівні, на якому ми би хотіли, і я як міський голова би його бачив. І тому ми були прийняли рішення, зробили за свій рахунок повністю освітлення і зробили, невеличкий благоустрій цього кільця. До облаштування цього кільця у нас було по електроенергії, по благоустрою виділено близько 75 тисяч гривень. Володимир Кащук додає, на ділянці з новою кільцевою розв'язкою ще планують певні роботи, аби зробити її більш досконалою та безпечною. Ми плануємо разом з Валерієм Лунченком, з народним депутатом, поставити стовпчики, зроблені біля недоїжджаючого кільця з боку міста в сторону Мукачева, для того, щоб обмежити, бо ми мали 2-3 випадки вже водіїв, які їхали напряму, і ми мали там дорожньо-транспортні пригоди. Це йде мова про буде островок зроблений, що дасть можливість правим боком нормально об'їжджати машинам і зі сторони Мукачева лівим. Наразі міська влада висловлює сподівання, що новий підрядник, який переможе у тендері, зрештою доробить усе згідно з проектом. І вже ми надіємося, що новий підрядчик, який прийде, зробить все ж таки ці два кільця, зробить всі з'їзди, які недороблені були попередньою службою дорожньою, яка робила це питання. І другий слой, який ми повинні поставити на цей, це я говорю зараз за об'їзну дорогу і виїзд із міста Хуста напрямок Крокусова, Винограда, Широкого і Мукачева. І тоді ми зможемо дійсно сказати, що об'їзна дорога і кільця у нас у місті є в хорошому і доброму, правильному стані. На Закарпаття прийшла не тільки весна, але й пожежі. На полях, у парках та на узбіччях доріг люди палять суху траву та листя. Рятувальникам щодня доводиться гасити сотні займань, адже вогонь може перекинутися на лісосмуги та навіть на житлові будинки. Тих, хто підпалює сухості, посадовці лякають штрафами. Чим небезпечні підпали та що робити з сухою травою? Олена добре розкаже. Як пережити весну та не вчадіти? На Закарпатті триває сезон спалювання листя і сухостою. У
Та завтося, а де його паліти? Де його паліти? Лиш ту йому зай... Трактор сюди не зайде, між саджанці. Це єдиний спосіб. Вогонь швидко розповзається навкруги. Дим засліплює водіїв. Весняно-польові роботи, які супроводжуються спалюванням громадянами залишків сухої рослинності, набирають обертів і створюють небезпеку ДТП на автошляхах. Час від часу через необережно кинутий недопалок чи свідоме підпалювання сухої рослинності на узбіччі доріг виникали досить такі пожежі на значних територіях і відповідно спостерігалося дуже сильне задимлення і в тому числі на автошляхах області. Екологи неодноразово наголошують, що випалювання стернії сухої рослинності посилюють процеси водної та вітрової ерозії земель. Під час пожеж гине багато комах, їх личинки і лялечки, які беруть участь у процесі творення ґрунту. Також вогнем знищуються гнізда птахів. Церква говорить, збереження довкілля, відповідальність за творіння. З одного боку, воно карається законодавчо, з другого боку, це абсолютно такий варварський спосіб знищити сліди, непотріб, сміття і так далі. Людина зачищає за собою, абсолютно не думаючи, чим воно закінчується. А закінчується воно загибеллю або каліцтвом багатьох живих організмів. Слід зазначити, що спалювання сухостою шкодить не тільки довкіллю, але й здоров'ю людей. Разом з димом у повітрі, а потім і в легені людини потрапляють важкі метали – діоксини, бензопірени та різноманітні канцерогенні сполуки. Це провокує загострення хронічних хвороб та виникнення нових, зокрема й онкологічних захворювань. Але, напевно, в кожного своя правда. Порівняно з тими димами, які випускають якісь промисло тяжкими димами, це природній дим. Тож не треба путати дим і дим. Це природній дим, який природа створила і природа його забирає. За самовільне випалювання сухої рослинності або її залишків особи, винні у підпалі, несуть адміністративну відповідальність. Штраф від 3 до 7 неоподаткованих мінімумів. За особливо великі збитки – кримінальна відповідальність. Не попередили вас про заборону законом України? Ну, я не знав закон України. Чесно. Нас правознавство лише було в 9 класі. Я не читав, то я не знаю. Ну, а ви знаєте, що незнання закону не звільняє від відповідальності за порушення закону? Ми не знали, що не можна палити. Експерти садівництва, а також екологи кажуть, що найкращий спосіб позбутися сухого листя – подрібнити його і дати перегнити в так званій компостній ямі. У Великій Британії про користь компостування розказують навіть у дитячих мультиках. Можливо, так в країнах Європи намагаються прищепити відповідальність і турботу про довкілля з самого раннього віку. Це дерев'яний ящик. Так, Пепо, але цей ящик надзвичайно розумний. Я щоразу закладаю лушпиння зверху, а знизу виймаю чудове добриво, яке називають компост. Як виявляється, підпалюють суху траву в спальних районах міста Ужгород. От таку світлину в соцмережі Facebook виставила одна з користувачок та написала гнівний пост. Фото зроблено у спальному районі по вулиці Легоцького. На ньому видно, як палаючий сухостій підбирається до житлових будинків. Закарпатські митники у вантажівці, яка їхала з Росії в Сербію, виявили контрабандні сигарети на понад півмільйона євро. Контрабандний вантаж був захований у дошках ДСП. Як повідомили в ДФС Закарпатської області, за документами вантажівка перевозила з Росії до Сербії партію плит ДСП. Однак при більш детальній перевірці вантажу у дошках було виявлено приховані сигарети. Наразі триває розвантаження плит і підрахунок сигарет, але вже відомо, що сигарет щонайменше 150 тисяч пачок. Тобто у євро в Союзі мінімальна вартість затриманого контрабандного вантажу становить близько півмільйона євро. В Мукачеві вночі по вулиці Одеській горіли гаражі. Як повідомили в поліції, загоряння сталося в одному з гаражів. Загорівся автомобіль ВАЗ. Вогонь був настільки потужним, що перекинувся і на сусідній гараж. Але в сусідньому гаражі автомобіля не було. На місце пожежі прибули бригади рятувальників і пожежу загасили. Вогонь знищив гараж з автомобілем ВАЗ та сусідній, у якому вигоріло майно, яке там було. Наразі встановлюють збитки та причини загоряння.
Поліція встановлює обставини масової ДТП у Тячеві. Нагадаю, 5 квітня близько 10:20 ранку в Тячівський відділ поліції надійшло повідомлення про ДТП з потерпілими на вулиці Армійській на виїзді з міста. На місце події прибула слідчо-оперативна група. За інформацією відділу комунікації поліції Закарпатської області, спершу відбулося зіткнення «Шевроле» та інкасаторського автомобіля. 24-річний водій легковика, мешканець села Глибокий Потік, здійснюючи маневр повороту, не надав перевагу в русі зустрічному автомобілю інкасаторів. Після того, як зіткнулися дані, авто в «Шевроле» вдарився ще три автомобілі – «Мерседес Спринтер» та два «Опеля». Внаслідок ДТП травмувалися дві жінки. В потерпілих лікарі діагностували закриті черепно-мозкові травми, струс головного мозку та рани обличчя. Обох жінок доставили до лікарні, їхньому життю нічого не загрожує. Сучасний аеропорт у місті Жешув відвідали мої колеги у рамках обміну досвідом між журналістами Закарпаття та польського Підкарпаття. Це одна з найбільших інвестицій підкарпатського воєводства, гордість міста Жешув, на околиці якого знаходиться литовище. Крім того, що він обладнаний за останнім словом техніки, супроводжується інфраструктурою, що й має соціальні родзинки, які розкаже Ірина Ковальчук. 3200 метрів – друга після Варшави найдовша злітна смуга у Польщі. Новий сучасний термінал аеропорту Жешув, 600 тисяч середній пасажирооборот, понад 300 працівників. Так виглядає одна з найбільших інвестицій підкарпатського воєводства. Лотнисько повстало тут в роках 40-х, за часом окупації. Литовище збудували німці ще у 1940-х роках як польовий аеродром за часів окупації для того, щоб відбивати радянські атаки. У 1945 році, коли німці вийшли звідси, аеропорт був повністю знищений. І всі ангари, термінали та злітну смугу треба було заново відбудовувати. У повоєнні роки його використовували для вантажних, санітарних, а з 1960-х і пасажирських перевезень. Потреба у яких для поляків постійно зростала. Новий термінал запустили у 2012 році. Було потрібне для мешканців Жешова, щоб могли стонд мати около шляху. Безкоштовний паркінг, телефон, кімната матері та дитини тощо. Литовище має чимало переваг. Унікальний аеропорт і тим, що у новому терміналі діє капличка, де міститься релігійна реліквія для вірників – краплина крові Папи Римського. Поруч виставка присвячена одному з важливих етапів історії Польщі. Експозиція містить фото та біографії поляків, які рятували євреїв під час Другої світової війни. Ця виставка тут для того, аби коли відвідувачі йдуть на молитву, проходили повз. Адже багато хто з них може і не знати про відомих особистостей Підкарпаття. Це ангар для технічного обслуговування літаків, обладнаний за останнім словом техніки, яке забезпечить 150-170 працівників. Гвинтик за гвинтиком і літак розібраний до самої обшивки під час проведення техогляду. Короткий огляд триває кілька годин, поглиблений – майже місяць. Його здійснюють раз на півтора року і коштує понад 3,5 мільйони злотих. Є то база найбільша. Сервіс, ремонт та відновлення – це найбільша база. Тут можемо одночасно розмістити 6 літаків типу Boeing 737, але у двох таких ангарах. У високий сезон маємо найбільше роботи. У цей час здійснюємо техогляд літаків, оскільки зрозуміло, що літак тоді заробляє на себе, коли у повітрі. Подбали й про інфраструктуру. Поруч розмістився сучасний виставковий центр. У розпалі – будівництво готельно-ресторанного комплексу. Також щороку Жешовська політехніка забезпечує її кадрами, пілотами, технічним та обслуговуючим персоналом, серед яких чимало українців. Станом на 5 квітня «Укрзалізниця» призначила пасажирські поїзди на 54 додаткові рейси на Великодні та травневі свята. Про це повідомляє прес-служба компанії. Станом на 5 квітня призначено 13 додаткових поїздів, додаткові рейси та 5 графікових поїздів на Великодні та травневі свята. Загалом призначено 54 додаткові рейси, зазначається у повідомленні. Цими вихідними у горах Закарпаття є ризик сходження лавин. 5-7 квітня на високогір'ї східної частини Закарпатської області утримається значна сніголавинна небезпека 3-го рівня. На високогір'ї західної та центральної частини помірна сніголавинна небезпека 2-го рівня, повідомляють в управлінні ДСНС України в Закарпатській області. Здоров'я, певно, найцінніше в житті кожної людини. Лікарі кажуть, аби його зберегти на роки, варто щорічно проходити медогляд, не займатися самолікуванням та вести здоровий спосіб життя. А от які рецепти здоров'я у закарпатців, розпитували мої колеги. Самолікування може зашкодити вашому здоров'ю, невтомно повторюють медики. Знають про це й закарпатці, однак нерідко нехтують застереженнями лікарів.
Я займаюся самолікуванням, тому що я не прописана у Жарді. А частна клініка для мене інколи дуже дорога. Я думаю, деколи можна й самому залікувати, але коли вже це затягується на довгий період, то я думаю, варто відвідати лікаря все-таки. Ну коли як? Скоріше вдома. У мене таких особо великих захворювань немає, так що чайочками вдома. Ще одне золоте правило – щорічний профогляд. Закарпатці кажуть, раз у рік відвідують медиків, адже цього вимагають на роботі. Ну, я давно не була, чесно скажу. Єдине, що я відвідую кожних півроку гінеколога, тому що мої сім'ї стикалися з такими проблемами. Я знаю, що це дуже важливо для жінки. Так, щоб ви собі знали, от перед вами стоїть людина, яка щороку проходить медогляд. Я йду, ну, сьогодні йду до свого лікаря. Беру на певну поліклініку, проходжу. Перше, кардіограма раз, це свята є святих. Друге, холестерин, третє, цукор. Кожна людина знає свої особисті проблеми. Наприклад, я знаю, що з приходом весни, з цвітінням різних дерев або квітів, я відчуваю це. І я наперед записаю себе різними таблетками проти алергії. Є у жителів області свої правила, які допомагають жити здорово. Зокрема, радять правильно харчуватися та займатися спортом. Ми дбаємо про своє здоров'я, займаємося спортом, стараємося, слідкуємо за харчуванням, все-таки і здоровий сон. Думаю, це одне з основних завдань. Так. Ходити до яких лікарів? До терапевта. Ну, я знаю. Саме скоріше до терапевта. У мене просто така робота була, що я мусила ходити. Здоров'я і честь бережи з молоду. Так от я вам не хвалюся. Мені 79. Так, так. Я в своєму житті в роті не мав цигарки. Алкоголем себе обмежую. І везу перезлий спосіб життя. Кожний ранок я роблю в силу можливості зарядочку. Якщо сніг, я 3 кілометри я ходжу по місту. Ну, я не вживаю алкоголь, ніколи не вживала і не курю. Ну, і, мабуть, це все, що я роблю, тому що я спортом не займаюся. Єдине, що я роблю, це на велосипеді їжу. Режим харчування – 2 літри води в день, менше жирної їжі, більше прогулянок на свіжому повітрі, а ще здоровий сон – 5 простих правил здоров'я від закарпатців. Однак не варто нехтувати і медичним профоглядом. Уникайте стресових ситуацій та будьте здорові. 6 квітня оголошено Днем благоустрою населених пунктів. Провести акцію усім підприємствам, установам та організаціям області доручив голова облдержадміністрації Геннадій Москаль. До участі у загальнообласній толоці Закарпаття Чистодовкілля долучилися представники органів влади, місцевих громад та усі свідомі краяни, аби привести в належний санітарний стан прилеглі території. Не виключення і працівники Закарпатської ОДА. Як прибирали площу народну в Ужгороді, розкаже Ірина Ковальчук. Обрізають кущі та дерева, збирають та підмітають сміття, прибирають прилеглу територію. Кипить робота на площі Народній перед Закарпатською облдержадміністрацією. Небайдужі та свідомі ужгородці вийшли на загальнообласну толоку, яка проходить під гаслом «Закарпаттю – чисте довкілля». Озброївшись віниками, лопатами, граблями та іншим знаряддям, рукавичками та гарним настроєм, працівники усіх структурних підрозділів Закарпатської ОДА вийшли на толоку, аби привести у належний санітарний стан прилеглі території. Прийшли на допомогу й маленькі помічники. Убирати уборку. Помагаю папі і мамі. А чисто і красиво було. Хорошим настроєм прибрати, хороша погода. Ну от, з цим колективом, дружньо. З метою, щоб упорядочити територію, зібрати мусор, то, що після зими було недобре. Весна наступила, природа цвіте, квіти цвітуть, листя розпустилися. Природа була. І ми теж прийшли, щоб допомогти природі очиститися. Перед весною, як сказати, перед грядущими, може бути якимись кращими перемінами. Ну, щоб, надіємося, що буде в житті хорошо. Чисте довкілля потрібно не лише працівникам, а й усім тим, хто ходить по вулицям. Маленькі діти, люди старшого покоління. І якщо ми будемо наше місто прибирати, цінувати все те, що ми прибираємо, то воно буде гарне. І тому за красиву, гарну працю. Прибирали не тільки площу Народну перед облдержадміністрацією, а паркові зони позаду та з боку будівлі ОДА. Толока перед Великоднем вже стала традиційною. Щороку держслужбовці прибирають територію навколо ОДА. Цього разу вихідний, який з 15 березня розпорядженням голови облдержадміністрації перенесли на 6 квітня, вирішили присвятити чистоті.
Це буде підготовка до 18 квітня, коли відкриється щорічний фестиваль «Воскресна писанка», де з усіх районів експонати от у вигляді писанок. І цей скверик позаду адміністрації, дуже хороший скверик, він трошки запущений, бо його треба привести до ладу не тільки прибиранням, а й відреставрувати, але це вже питання розглядалося у нас на комісії з охорони культурної спадщини, то воно цього року вже міська рада цим займеться. І держслужбовці, чиновники, вони так само вміють працювати. У перерві між прибиранням – кава, брек та бограч. Варто додати, долучилися до толоки не тільки працівники підприємств та організацій Ужгорода, а й школярі, студенти, жителі багатоповерхівок та приватного сектору. Це відповідь краян на заклик взяти участь у всеукраїнській акції «Зробимо Україну чистою разом». У Нижньому селищі, що на Хущині, вдруге протягом 2 тижнів молодь з Німеччини та України вивчала українську та німецьку, а також створювала мистецькі воркшопи і мандрувала краєм. Все пройшло в рамках спільного проєкту українсько-німецької мовної майстерні під назвою «Е та Ї», що відбулася за підтримки соціальної програми «Meetup» – німецько-українські зустрічі молоді. Підсумки ж цьогорічного мовного проєкту у сюжеті вже за мить. Місце зустрічі змінити не можна. Цей вислів характерний для Нижнього селища, що на Хущині, і безпосередньо гостинного дому Шаргоріго. Вони є незмінною локацією для зустрічі україно-німецької молоді. Вже вдруге тут відбувся мовний кемп за участі зо 20 учасників з України та Німеччини. Окрім того, що вони вивчали мову країн-партнерів, молоді люди створювали мистецькі воркшопи і мандрували краєм. Німецько-українська мовна майстерня «Шпрахверштат ЕТІ» – це по-своєму унікальний проект, який поєднує між собою групу молодих людей з Німеччини та з України, які впродовж 2 тижнів живуть разом, спілкуються неформально. Впродовж першої половини дня вони мають заняття з професійними викладачами і викладачками, а впродовж другої половини дня вони займаються креативними воркшопами. В цьому році вони створювали інтерактивні відео або якісь документальні фільми на тему мови та культурного обміну. Наш проєкт реалізується в рамках в програмі Meetup фонду FOC, це німецький фонд. Так, і концепт того проєкту є від німецької організації GFPS. Вони організують такі тандеми між Польщею і Німеччиною. Власне, Meetup – німецько-українські зустрічі молоді, соціальна програма, мета якої є інтенсифікувати відносини з Україною, відтак надати підтримку молоді обох країн з активною позицією за демократичні цінності та й взагалі підтримати порозуміння між народами. Основною складовою таких зустрічей є спільна робота над окремими проектами у різних сферах. Українсько-німецька мовна майстерня – один із них. До слова, стартувала вона саме на Закарпатті торік навесні. Тоді Олександр і Альмут були учасниками мовного табору. Минув рік, і вони вже самі взялися продовжити розпочати та стали організаторами. Звичайно, не без допомоги партнерів. Як на мене, це такий навіть культурний обмін і знайомство з культурою один одного. І хороша можливість в майбутньому, щоб створювати і реалізовувати наступні якісь німецько-українські проекти в партнерських вже стосунках. Я думаю, тут люди, вони настільки здружуються, що далі вони можуть робити ще щось разом. Навчання мові безпосередньо. Я б такі робив проекти для дітей в школі, тому що коли діти вчать мову в школі, знаєте, з першого класу, з другого класу, але вони не знають, для чого вони її вчать. Да? Ну, якби вчиш мову, але не знаєш, на що ти вчиш. І тоді до тебе немає інтересу її вчити. От. А такі проекти є для того, щоб людям було цікаво далі вчити мову. А ще найкраще в таких проектах це зв'язки один з одним. Налагодження зв'язків для співпраці. Минулого року, коли організатори перебували у селищі під час першої майстерні, зацікавились кіно, яке тут почали активно розвивати місцеві. Відтак у них з'явилася ідея доповнити проекти цим пунктом, зокрема майстер-класами із кіноіндустрії із застосуванням мовних занять. Так В'ячеслав Кошан став не лише партнером проекту, а й тренером. Їх у проєкті було троє, які працювали в різних жанрах. Я безпосередньо займався таким жанром, як макюментарі. Це псевдодокументальне кіно. Це ігрове кіно, але яке виглядає як документальне. Пьотер з Києва робив інтерактивне кіно. Це кіно, де ти можеш робити вибір. Тобто там загружається на певну платформу, і коли відбувається певна дія, тобі дається вибір робити це чи це. І тоді ти рухаєшся по фільму, тобто ти ним керуєш, якби насправді. От. І третє, дівчина-режисер, що приїхала з Варшави, вона робила анімацію.
Самі ж учасники в захваті від двотижневого заходу, адже вони не тільки навчалися та розвивалися, а й дійсно потоваришували. У такому проєкті я беру перший раз участь. Цікаво, відбувалось дуже багато чого, адже програма була дуже насиченою. У нас було багато мовних уроків. Це дуже важливо, адже ми приїхали сюди вивчати німецьку мову, також німецьку культуру. І також у нас були відео-воркшопи, на яких ми знімали фільми. Це також нам давало досвід, щоб пізнати краще німецьку культуру і також показати німцям українську культуру, як вона взаємодіє з локальним середовищем. Це насправді дуже круто. Я перший раз в Україні. Для мене це дуже цікаво, тому що це не велике місто, але життя в Україні. Дуже цікаво. Я вивчила українську мову один семестр на університеті в Німеччині. А хочу вчитися далі. Так, чому то я тут? Без сумніву, неформальна освіта – прорив 21-го століття. Тим більше, що результат не примушує на себе довго чекати. В обласному центрі соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями відсвяткували 10-ту річницю з дня відкриття закладу. На заході зібралося багато поважних гостей – представники обласної та міських рад, священнослужителі, вчителі, спортсмени та художники. Були там і мої колеги. Тож далі більше. В обласному центрі соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями відзначили 10-ту річницю з дня відкриття. З цієї нагоди в закладі організували святковий захід за участі вихованців центру. Звичайно, що дуже багато пережито, багато пройдено доріг. Можна сказати, що по кожній дитині можна писати історію, життєву історію від того, що як вона, як та дитина проходила різні шляхи і випробування, і які соціальні послуги надавалися в нашому реабілітаційному центрі. Стараємося, щоб кожній дитині було комфортно. На заході зібралося багато поважних гостей – представники обласної та міської рад, священнослужителі, вчителі, спортсмени та художники. Привітати вихованців закладу прийшли школярі початкових класів. Хочу, щоб вони стали здоровіші, щоб мали свою сім'ю і мали хороших батьків. Щоб добре жили, вчилися і стали дуже розумними і здоровими. У них немає всього такого, що є у нас. Їх треба підтримати, щоб вони почувствували себе, як і ми. Ми повинні розуміти, що це такі самі люди, як і ми, такі самі дітки, як і ми. І наші діти прийшли їх привітати з цим святом. Насамперед, я не могла пропустити даного заходу, адже керівником, якого я вважаюся, Мукачівської загальноосвітньої школи номер 13, в нас є багато дітей, які навчаються з особливими потребами. Ми приділяємо також відповідно велику роль розвитку таких дітей. Ну і, звичайно, сьогодні ми прийшли підтримати також наших діток області в реабілітаційному центрі. Директор реабілітаційного центру каже, на сьогодні в закладі налічують 102 вихованців. Тут вони щодня займаються творчістю, вивчають шкільну програму, а найголовніше – стають самостійними. Діти наші набагато щиріші, вони мають можливість у цьому житті себе проявляти в різних ракурсах. Є діти, які в нас малюють по склу, є, які роблять з ліпниною, роблять з гіпсом, виконують дуже гарні танцювальні і твори, виконують і музичні. Директор закладу додає, основною метою діяльності центру є надання можливості дітям та молоді з особливими потребами розвивати та реалізувати свої здібності, повністю чи частково інтегруватися в суспільне життя і відчувати себе повноцінними громадянами своєї держави, навчатися у вишах, створювати сім'ї та офіційно працювати. Синоптики кажуть, вихідні на Закарпатті будуть теплими. За повідомленням Закарпатського центру з гідрометеорології на території області в суботу 6 квітня, хоч і очікується мінлива хмарність та буде без опадів. Щодо температури, то як в суботу, так і в неділю повітря прогріється до 20 градусів тепла. Тож сміливо, можна починати сезон пікніків. Це була остання новина. Вже завтра у випуску «7 днів» моя колега Світлана Комлєва розкаже вам про таке. Автошляхи Закарпаття. Де тривають роботи? Залишився без допомоги. Як працює соцзахист?
Бажаю вам гарної погоди не тільки на вулиці, але і в ваших домівках. Хай щастить! Побачимось!